Всім привіт! Ви дивитесь канал Ібіс відеоогляду товарів. Кожен власник зброї знає, що свою зброю треба чистити, за нею треба доглядати для того, щоб вона не підвела свого власника в потрібний момент. І дуже важливо робити це нормальним і професійним інструментом, коли це є комфортно і приносить навіть задоволення. Хоча скажу по собі, що чистка зброї і задоволення для мене це такі дві різні речі. Тож з сьогоднішнього дня я починаю цикл програм, які присвячені продукції торгівельної марки Real Avid. Компанія Real Avid випускає безліч аксесуарів для догляду за зброєю, за всім різноманіттям зброї. Від болтових гвинтівок та пістолетів, закінчуючи напівавтоматичною зброєю. Асортимент компанії дуже широкий, і все це втілюється в життя завдяки шаленій команді професіоналів, які є не тільки талановитими інженерами, але й класними стрільцями. Скажу одразу, сам як власник системи R15, я розумію, як це непросто правильно робити, і як це приємно робити, коли ти використовуєш комфортний для тебе інструмент в комфортних умовах. Тож сьогодні я починаю з огляду на ось такий набір від торгівельної марки Real Avid, який має назву R15 Armors Master Kit. Мені самому не терпиться подивитися, що тут всередині. Думаю, що один кейс коштує як мінімум 150 баксів. І всередині ми бачимо ми всередині ось таку красу. Не знаю, мені вже хочеться це придбати, але я вже розумію, що жінка мене з дому вижене. Але це дійсно дуже круто. Чимось нагадує набір автомеханіка. Зараз будемо з цим розбиратись. Ну, для того, щоб розібратись було легше, я прихопив з собою ось такий кайфовий Savage MSR-15. Який треба розібрати, показати і подивитись, навіщо тут так багато інструментів. І чи дійсно вони потрібні в житті власника зброї. Так, починаємо з виколотки. Тут в наборі їх два комплекти. Тут є не лише звичайні виколотки, але і фігурні, конусні, є і круглі, і є навіть отакий невеличкий пластиковий пінцет. Я сподіваюся, що для маленьких деталей він знадобиться. Але особисто мені кинулось в око те, що на кожній виколотці є лазерне гравіювання з вказанням розміру. Діаметру цієї виколотки, наприклад, ту, що я трошки посунув, є 1/8. Поруч 3,32, 5,64, 1,16, все в імперських одиницях. І для українських любителів зброї це дуже добре, тому що знайти ось такі імперські виколотки в продажу в магазинах України дуже важко. Що ж, починаємо розбирати наш карабін і дивимось, які сюрпризи у нас приготовані вже в цьому наборі. Традиційно витягуємо наші піни. Витягуємо затворну раму і руків'я зведення. Залишаємо наш апер. До речі, користуюся сьогодні тисками від Real Avid також, і про них у нас буде більш докладний випуск. Тому що до кінця я з ними ще не розібрався, тут дуже багато функцій, це не лише тиски. Як ви бачите, я зафіксував апер в тиски, і мені зараз дуже просто і легко буде з ним розбиратись, тому що він надійно зафіксований, мені не потрібні тепер підставки і щось мастирити на цей випадок, для того, щоб можна було чи почистити, чи вичистити ресівер зсередини, або, наприклад, зняти дульне гальмо компенсатор. І це можна зробити також за допомогою набіру Real Avid. Тут в комплекті йде ось такий шикарний багатофункціональний інструмент. Насправді це великий ключ. І це основний інструмент у кожного власника R15. Ну, принаймні, має бути. Тому що за допомогою цього інструмента можна зняти дульне гальмо компенсатор, можна розкрутити гайку на прикладі нашого лоуера, а можна навіть витягнути ствол з ресівера. Цього я робити, звісно, сьогодні не буду. Чому? Тому що мій колега, який мені позичив цю штурмову гвинтівку, просив нічого не робити і загалом її не торкатися. Але ж показати вам, як це має працювати,
я думаю, що це я зможу. І так, для того, щоб зняти дульне гальмо-компенсатор, яке потрібно періодично знімати і прибирати з нього нагар, я використовую оцю частину універсального ключа. Тобто мені достатньо ключ надіти, попасти, зараз хвилинку, на пласкій поверхні нашого дульного гальма-компенсатора. Бляха, вдалося попасти, але не втримав ключ. І тепер, як ви бачите, одним простим рухом я відразу його знімаю з різьби. Залишається лише відкрутити за допомогою пальців, і в мене вже є доступ до переднього зрізу ствола. Тому що, як показує практика, після 100-200 пострілів тут не те, що нагар збирається, тут виростають навіть цілі сталактити. І періодично хоча б треба його щищати. Тож, після чистки ставимо на місце крашвошер і так само на місце ставимо цей девайс за допомогою універсального ключа. Як ви бачите, це робити достатньо просто. Єдине, що треба точно попадати на плоскій поверхні. Робимо ось таким чином. Все, сильно не затискаємо. Цього вже достатньо. До речі, цей набір виготовлено для власників будь-якої системи R15, не лише Savage. А можна взяти, наприклад, класичну R15 від Bushmaster і повністю так само її доглядати, тому що тут вже стоїть алюмінієвий квадрейл. Якщо у нас тут, як на класичній М4, стоїть пластикова цівка, її легко можна розібрати і зняти за допомогою ось такого інструменту, який просто не дасть вашій цівці розпастися на частини. Ви легенько її затискаєте і ось тако тримаєте. Також для тих власників системи, які використовують традиційні для цієї системи прицільні пристосування, тому що в наборі є такий девайс, який має назву мушковод, за допомогою якого можна легко пристріляти відкриті прицільні пристосування цього чудового карабіну. Така дрібничка, але дуже приємна. Флажок безпеки. Ну, я користуюсь таким попростіше, але в наборі є ось такий світлонакопичувальний флажок безпеки, який ми можемо вкладати сюди. По-перше, всі можуть бачити, що у вас гвинтівка розряджена і набою нема. Також, якщо ми посвітимо сюди ліхтарем, легко буде роздивитися чистоту вашого ствола. Ну, з запіром ми трошки розібралися, пропоную перейти до ловера. Для того, щоб обслуговувати лоуер, ви можете використовувати ці тиски, але у тих, у кого їх немає, таких гарних, цікавих тисків Real Levit, вони можуть використовувати звичайні в комплекті з ось таким девайсом, який є в цьому наборі. Цю підставку ми затискаємо в тисочки і вставляємо замість магазину. Все. Як ви бачите, навіть на такій висоті мені буде зручно працювати з такою штукою, як УСМ, який має достатньо багато дрібних деталей. І, звісно, лоуер тримається достатньо надійно. Навіть настільки надійно, що можна при необхідності зняти за допомогою універсального ключа гайку, яка тримає наш приклад. Як це робиться? Так само майже, як і компенсатор. Вставили і починаємо розкручувати. Розкручувати я зараз не буду, тому що обіцяв колезі цього дійсно не робити, і цього я робити не збираюсь. Тому я просто вам схематично показую, як це має виглядати. До речі, якщо вам щось потрібно вибити, наприклад, вибити пін для того, щоб зняти УСМ, чи щось на кшталт, цей ключ перетворюється на молоток. Сподіваюсь, ви звернули увагу, що в руків'ї є ось такі 3 шляпки. Вони у нас
на різьбі, тобто всередині є гвинт. І зроблені вони з різних матеріалів. Одна зроблена з латуні, одна зроблена з пластику, а одна зроблена з пластику та вкрита гумою. Тож, якщо вам потрібно щось вибити, наприклад, якийсь штифт чи якусь вісь, за допомогою ось такого піна, ви вставляєте відповідну шляпку та на різьбу вкручуєте в універсальний ключ і ви отримуєте молоток. Обережно ви можете зробити те, що не можна робити звичайним сталевим молотком, для того, щоб не пошкодити вашій зброї. Ну і додам, якщо раптом ви згубите одну з цих голівок молотка, не переймайтеся, тому що в комплекті є ще 3 запасних. Як ви бачите, дуже легко витягнути буфер віддачі. Наприклад, для того, щоб змастити зворотню пружину або оглянути стан нашої трубки прикладу, що там немає жодного мусору, жодних часток, які там не мають бути. До речі, це дуже зручно, тому що я, наприклад, у себе вдома це роблю майже в руках і тримаючи гвинтівку на колінах. Коли гвинтівка або карабін зафіксовані, це все робити набагато простіше. Тому що у вас не одна рука вільна, а 2. І ви спокійно робите свою справу. Оп, все. До речі, я щось поспішив переходити відразу до лоуера, тому що є в цьому наборі ще один достатньо корисний девайс, який можна використовувати саме для апера. Це ось така напрямна. Дуже цікава, і зверніть, будь ласка, увагу, що передня частина цієї напрямної, вона дуже схожа на нашу затворну лічину. Як ви вже здогадалися, для того, щоб не затискати, наприклад, апер напряму в тиски, можна використовувати ось цю деталь. Ми просто беремо її і вставляємо в нашу штурмову гвинтівку. Все. Тепер її можна затискати ось таким чином. І не тільки в тиски з такими м'якими кришками, як зараз у мене стоять, а, наприклад, вже зняти ці кришки і надійно та міцно затискати так, як вам буде зручно. В першу чергу цю напрямну треба використовувати, якщо ви бажаєте, наприклад, змінити ствола, зняти з ресівера або попрацювати з цівкою, або з газблоком. Тому що, як ви бачите, апер надійно зафіксований і вам буде легко за допомогою ваших 2 рук все розібрати і заново все правильно зібрати. Ну і дуже цікава деталь, яка є в наявності в цьому наборі. Зараз я вам її продемонструю. Це ось такий механічний тензометричний ключ. Він використовується в комплекті з звичайним ключем універсальним. Як ви бачите, вони з'єднуються разом, але ви вже будете тягнути за це руків'я. Для чого це потрібно? Дуже просто. Деякі деталі не можна перетискати. Люди є різні, сила у людей є різна, і хтось буде тиснути доти, доки не хрусне або цівка, або ресівер, або, наприклад, ствол. Тож для того, щоб самостійно не зламати вашу зброю, ви можете використовувати ось цей тензометричний ключ. Наприклад, зараз я тисну вправо, і оця металева стрілка, вона відразу відхиляється і показує те зусилля, з яким я тисну на цей ключ. Просто, надійно і достатньо зручно. Зараз ви побачили інструменти, які використовуються для роботи з апером і лоуером. Але у нас є ще одна ось така гарна штука, яка має назву затворна група. На відміну від більшості
вогнепальної самозарядної зброї. Затворна група гвинтівок Ар-15, ну також як і Ар-10, достатньо складна з одного боку. Чому? Тому що у нас іде прямий доступ порохових газів всередину цієї затворної групи, за рахунок чого у нас відбувається перезаряд. Тому чистити її потрібно дуже ретельно кожен раз. А назвав її складною, тому що тут є 3 достатньо дрібні деталі, які дуже легко згубити, якщо ви, наприклад, чистите вашу зброю в польових умовах чи десь за столом, який не призначений для цього. Чи у вас немає, як у мене, наприклад, окремої ємності для того, щоб їх зберігати. Але в наборі Ар-15 Master Kit є ось така шикардосна універсальна підставка, завдяки якій можна не те, що не згубити жодну дрібну деталь, а із кожної деталі вам буде працювати приємно. Беремо гачок і розбираємо нашу затворну групу. Витягуємо шпильку. Ось тако легко складаємо на свої місця і витягуємо лічину затвора. Іноді на лічині затвора потрібно міняти пружину ежектора або пружину екстрактора. І це не так просто зробити, як це вважається. Тому що для того, щоб витягнути, наприклад, цю пружину, добратися до неї, треба вибити ось такі 2 маленькі піни. Один тут, один тут. Як правило, коли люди починають вибивати ці піни, витягують, ежектор з пружиною вилітає в іншу частину кімнати. Те ж саме відбувається з пружиною, яка є пружиною зуба екстрактора. Тому витягнути їх без того, щоб їх загубити, дуже-дуже важко. Але спеціалісти компанії передбачили і цей момент. Ви бачите, в цій підставці є ось таке місце, ось воно, спеціально для затворної лічини. І є ось такий піджимний гвинт. Гвинт ви можете трошки відкрутити, і вам залишається лише поставити вашу лічину на місце. Тож, як ви бачите, обидва піна зараз доступні для того, щоб їх вибити, для того, щоб їх легко можна було витягти, для того, щоб ваш ежектор не вилетів вперед, ви його просто притримуєте ось цим гвинтом. Більше за те, ви цим гвинтом можете зафіксувати лічину, і вона вже нікуди не подінеться. Легко, просто, без жодних проблем. Також додатково для цієї опції тут є отвори для опрацювання з прицільними пристосуваннями класичними до Ар-15 або з газблоком, якщо зняти цівку. Ну і, звісно, ця підставка є двостороння, тому що тут можна зберігати додаткові запасні штифти або вісі і спокійно знати, що вони нікуди не поділися. Тим більше, що розмір для кожної вісі тут пронумерований. І вам не треба буде гадати, яку вісь ви взяли. Загалом інструменти, які зібрані в цьому наборі, мають набагато більше функцій. Але я намагався вам пояснити основні функції, з якими може зіштовхнутися власник штурмової гвинтівки Ар-15. І скажу відверто, з свого досвіду, що такий набір значно полегшить життя своїм власникам. Він не дешевий. Наскільки треба мати такий набір кожному власнику, це вже ви вирішуєте самі. Але для збройових майстерень, для стрілецьких клубів, які постійно доглядають зброю, цей набір має бути під рукою однозначно. Це моє глибоке переконання, тому раджу всім звернути увагу на такий гарний набір, який має назву Ар-15 Master Kit від Real Levitt, який значно полегшить життя як власникам, так і професіоналам, які обслуговують зброю своїх клієнтів. Якщо вам сподобався цей огляд, або у вас виникли якісь питання, будь ласка, я чекаю на ваші коментарі. Традиційно підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та не забудьте натиснути дзвоник для того, щоб не пропустити наступне відео, тому що різних продуктів компанії Real Levitt дуже багато і всі ми їх будемо оглядати. Ну і окрім цих продуктів, на цьому каналі багато цікавого. З вами був Сергій Шкаберда, побачимось в наступній серії. Значит, тогда в понедельник или когда продолжим нашу серию, будем снимать